електричний самовар, він також вмикається в розетку. І ось хазяїва цієї квартири пішли на роботу, а самовар виключить забули. Ага. Сталося замкнення, загорілася, ну, наприклад, проводка в самоварі. Чуєте, горить, так? Да? А може там води немає, він вже сам розколився. Ну, ну так, да, немає. Ну, в нас зроблена ще проводка, дивіться, бачите, дуже швидко, а провід де? Провід біля на столі, біля дивану, да? Дуже швидко загорається, до, загорається диван. Пожежа дуже швидко поширюється. Тобто я говорила, що за 6 хвилин температура в приміщенні, вона накаляється до 200 градусів. І речі, які не горіли, вони навіть самовозгораються. І ось через 6 хвилин люба кімната перетворюється ось на таку картину. Чудеса. Це та сама кімната, але вже після пожежі. В театрі всі були, в театрі знаємо ми про те. Там що, ракетна установка? Та яка там ракетна установка? Там просто театр. Там сцена і глядацький зал для того, щоб ви могли побачити, хто не був в театрі, наприклад. Да? І ось є в нас такий тут момент, що на сцені іде третя дія Енеїди. Є там такий момент в цій драмі про те, що черті варять грішників в смолі, да, в чанах. Бачите, там стоїть два чана, і там, бачите, ви нас сюди перейшли, вам тепер не видно. І під ними горить вогнище. І ось в один прекрасний момент сцена загорається. Ага. Я думаю, там вогнище штучне. Я думаю, ну, що я думаю, пожежні тоже не дозволяють там справжнє вогнище робити. Я ж не бачу. Що, пошло, почало горіти? Так, ну, бачите, почалася пожежа на сцені. Червоний вогник почав горіти. Таких приміщеннях повинно обов'язково опускатися ось такий протипожежний занавіс. Бачите, опускається? Ага. Цей занавес, він там важить 2,5 тонни, він захищає як мінімум на 2 години основні причини пожеж, які можуть статися в будь-якому житловому будинку. Тобто тут показано, як робити не можна. Тобто тут порушення правил пожежної безпеки. Тобто залишена там з нагляду на електричній плиці якась рідина, яка загорілася, бабуся заправляє непотушений кірогаз керосином, наприклад, горючими рідинами розтоплюється срідрово в плиті, дрова, які знаходяться дуже близько біля пічного отвору, тобто вони повинні лежати в стороні, перед пічним отвором там 50 на 70 повинен лежати там металевий лист, да, який, тому що жаринка, яка випадає з плити, вона може, випадає. Звичайно, вона, вони ж, ну, відстрілюють, да, стріляють такі жаринки вогню. І